друге, я переконаний, що ці дні для нас, ці декілька днів, які попереду, є найважливішими в історії України. Досить нас лякати проблемами, які нібито прийдуть в Україну після вступу, після підписання угоди про асоціацію. Бо Європа – це християнські цінності, а не те, що вчора казали на сусідній площі. Так чи ні? Так! Бо Європа – це вільні права вільної людини, це справедливість, це боротьба з корупцією, це вільна економіка. Все, ми знову в ефірі, вибачте, будь ласка, мені довелося перезавантажити комп'ютер за те, що зникла картинка, я вибачаюсь. Вільні українці здатні подолати кризу, відродити економіку, створити робочі місця, збудувати конкурентний інвестиційний клімат і демонструвати, що Україна є найкраща в світі. Так чи ні? Так! І третє. Тут кажуть, що дуже слабо чутий голос Майдану. Я хочу вас запевнити, що сьогодні наш з вами голос чути по всьому світу. І я завтра вирушаю, сподіваюся за вашим дорученням і вашим наказом до Брюсселю. О 16-й годині буду мати зустріч з президентом Євросоюзу. І хотів довести, що... Україна буде в Європі! Україна підпише угоду про асоціацію! Це наша головна вимога, яка вивела нас всіх на Майдан! І поки це не відбудеться, ми звідси не підемо! Так чи ні? Так! І ще одне! 17-го числа делегація уряду вирушає до Москви. Ми не уповноважимо їх підписувати жоден документ, який закриває нам шлях до Європи. Так чи ні? Так! І якщо це буде підписано, ці люди не представляють народ України. І вже вівторок і в середу ми чітко заявимо наші подальші кроки, які забезпечать Європу.